За легендою, брати Дурови створили Телеграм на гроші, отримані від продажу соцмережі ВКонтакті. Ні сам Дуров, ні російські олігархи, що купили ВК, не називали точної ціни, але за даними російського Форбсу, мова йшла про 420 мільйонів доларів. Будь-яка компанія потребує гроші на розвиток, тому Дуров час від часу залучає інвестиції, випускаючи облігації та навіть двічі намагався запустити криптовалюту. Перший криптомлинець зійшов на нівець, а сам Дуров втратив кілька сотень мільйонів доларів. Тому після роботи над помилками Павел повернувся до цієї ідеї, але цього разу не у звичайний та не зовсім законний спосіб. І кожен користувач Телеграму потенційно йому в цьому допомагає. Отже, час розібратися, звідки бере гроші Телеграм, і щоб зрозуміти, чому Дуров не хоче йти класичним шляхом залучення інвестицій від західних інвесторів, треба подивитися, хто і коли давав йому гроші. Для початку треба глянути на перших офіційних інвесторів. За твердженнями Дурова, він щомісяця із власних коштів витрачає 1 мільйон доларів на сервери, зберігання і передачу даних та зарплатню працівників. Протягом перших 5 років Телеграм не мав публічних методів заробітку. 2018 та 2021 року Дуров залучив 2 раунди інвестицій на суму 2,5 мільярди доларів для покриття боргів та перший запуск власної криптовалюти. 2018 року Дуров подав запит на дозвіл на запуск криптовалюти в США. Тоді американська комісія із цінних паперів та бірж дійшла висновку, що це цінні папери, тому вимагала докладної фінансової інформації від Телеграму, чого Дуров робити не захотів. Він заявив лише, що 81 інвестор вклав у платформу 850 мільйонів доларів, але їхніх імен він не називав. Цього виявилося недостатньо, і комісія не надала дозволу на випуск криптовалюти. А Дуров був вимушений повернути майже всі отримані гроші із відсотками. Тож ситуація після спроби запуску стала іще гіршою, ніж до цього. Цікаво, ким були ці ранні інвестори, що вкладали майже $1 мільярд у закриту платформу без чіткої юрисдикції, бізнес-плану та із численними звинуваченнями щодо співпраці з режимом Путіна. Після відмови Дурова називати імена інвесторів, частина з них самостійно озвучила свої внески. Серед інвесторів виявилися російський мільярдер Роман Абрамович, засновник російської платіжної системи Ківі Сергій Солонін та колишній власник компанії Вімбільдан Давід Якобішвілі, проти якого Україна ввела санкції за близькі стосунки з путінським режимом. З огляду на ці імена стає зрозуміліше, чому Дуров не хотів їх розкривати. Хоча Дуров і заявляв, що не має жодного стосунку до Росії, але вже 2021 року він розмістив облігації Телеграму на Санкт-Петербурзькій фондовій біржі. Деякі ЗМІ тоді писали, що Дуров начебто не знав, хто і де продаватиме облігації, але організатором розміщення виступив сам Телеграм. Тобто Дуров добре знав, хто купуватиме його акції. Вибір біржі залежить від місця проживання потенційних партнерів. Тому цікаво, чому начебто опозиційний до Кремля Дуров віддає перевагу саме російським інвесторам. Того ж таки 2021 року компанія ВТБ Капітал купила облігації Телеграму на понад $1 мільярд. Ця компанія на 60% належить російській державі, і нею понад 20 років керує близький партнер і друг Путіна Андрій Костін. Ще одним покупцем облігацій Телеграму став Альфа Капітал, російського олігарха українського походження Михайла Фрідмана, проти якого введено санкції України та Євросоюзу. Старша донька Путіна Марія деякий час навіть керувала благодійним проектом Альфа Ендо, що фінансувався Фрідманом. Іншим цікавим покупцем облігацій Телеграму став фонд прямих інвестицій уряду Російської Федерації, так само повністю підконтрольний Путіну. Питання безпеки стає все більш і більш актуальним, а одним зі способів захистити себе в інтернеті є VPN-сервіси. Вони можуть змінити вашу IP-адресу, щоб сайтам і зловмисникам було важче за вами слідкувати, а ви мали би більшу анонімність в інтернеті. Також VPN додатково шифрують ваш трафік, тому якщо ви користуєтесь Wi-Fi у публічних місцях, дуже бажано вмикати VPN. Таких сервісів є чимало, і велика частина з них безкоштовні, але я дуже не раджу користуватися ними, адже у такому випадку зазвичай сервіс продає дані про ваші дії рекламним компаніям. Тому про жодну приватність мова уже не йде. Я вже багато років користуюся VPN і раджу використовувати сервіс CyberGhost. Він працює за законами Євросоюзу, які набагато краще захищають приватні дані користувачів, ніж американські. Також він є одним із найкращих за співвідношенням ціни до якості. CyberGhost – це один
один із найнадійніших VPN-сервісів, що надає безпечний та надійний доступ для мільйонів користувачів по всьому світу. Окрім цього, VPN дозволяє розблокувати сайти, які мають обмеження доступу залежно від географічного розташування. Сервіс нещодавно пройшов незалежний аудит, який підтвердив, що компанія не збирає даних про дії користувачів. Застосунок дуже простий у роботі. В ньому можна налаштувати безпеку і обрати будь-який із тисяч серверів VPN у 100 різних країнах. Крім того, одна підписка дозволяє користуватися аккаунтом на 7 пристроях одночасно. За посиланням в описі до відео ви можете отримати знижку у 83% на дворічну підписку та ще 4 місяці безкоштовно. Так що платний аккаунт коштуватиме вам менш ніж 100 гривень на місяць. Якщо щось не сподобається, ви матимете 45 днів, щоб повернути гроші. А служба підтримки працює цілодобово. Так що досить сумніватися, скористайтеся пропозицією та захистіть свою онлайнову активність. 2021 року Telegram у тестовому режимі запустив рекламу, але ця функція не стала популярною. Для її розміщення рекламодавець мав поповнити рахунок на 2 мільйони євро. Замість Netflix, Adidas та Макдональдсу в каналах почали рекламувати мутні канали з криптовалютами, іпотеки, замовні новини та сумнівні курси із біржової торгівлі. Влітку 2022 року Telegram запустив преміум підписку за $5 на місяць. За словами Дурова, на кінець 2023 року цією послугою користувалися 4 мільйони людей. Здається, що цих грошей більше ніж достатньо для розвитку проекту. Але на відміну від України, на Заході Telegram не вважається надійною соцмережею. Тому масовим користувачем платформи і досі залишаються Україна, Іран, Росія, Узбекистан, Індія та інші демократичні країни. А повноцінно вийти на міжнародний ринок Telegram не може через зв'язки із Росією, закритість компанії і небажання дотримуватися законів розвинених країн. Ось один із прикладів. Єврокомісія має поріг для перевірок цифрових платформ, і він складає 45 мільйонів користувачів із Євросоюзу. Скільки реально користувачів має Telegram, неможливо перевірити, тому щоб обійти цю перевірку, Дуров повідомив цифру у 42 мільйони, яка є явно заниженою. Віце-президент із цінностей і прозорості Єврокомісії Віра Йоурова заявила, що правдивість цих даних є сумнівною, тому було почато додаткове розслідування на додачу до основного. Популярність Телеграму має і зворотній бік. Крок за кроком Телеграм перетворився з напіванонімного месенджера на підпільний ринок. І тепер у Telegram Даркнеті можна купити практично все. Наприклад, наркотики, нелегальне порно, зброю або підробні документи. Заявлена анонімність з одного боку приваблює користувачів, що піклуються про свою безпеку, а з іншого перешкоджає платформі заробляти гроші на звичних підписках та контекстній рекламі. Адже тоді доведеться визнати, що дані користувачів збираються та аналізуються або самим Телеграмом, або продаються рекламним платформам. Це може бути однією з причин, чому Telegram і повернув у бік криптовалют, які важко регулювати і контролювати. Більше про це я писав у колонці на Укрправді для проєкту Кремлінграм. Отже, 2018 року Дуров запустив власну криптовалюту Грам на базі блокчейн-мережі Тон. Але комісія із цінних паперів і бірж США дійшла висновку, що Грам – це цінні папери, а за законами США їхній емітент має оприлюднити інформацію про фінансовий стан своєї компанії. Дуров робити цього не захотів. Окрім того, продавати ці папери можна було би лише акредитованим інвесторам, а це суперечило би самій суті анонімної криптовалюти. Тож від ідеї довелося відмовитися, а отримані 1,7 мільярди доларів від продажу токенів Дуров із відсотками повернув інвесторам. 2023 року Дуров повернувся до ідеї криптовалюти, розглядаючи її як можливість заробітку і обходу уваги регуляторів. Для цього Тон перейменували та перезапустили як The Open Network, формально незалежний від Телеграму проєкт, а замість Граму з'явилася криптовалюта Toncoin. Відтоді Toncoin поступово інтегрується в Telegram, забезпечуючи відносно анонімні платежі просто в месенджері. Як приклад, можна навести виплату прибутку від реклами власникам каналів або продаж імен користувачів за криптовалюту. Telegram Open Network або TON – це відносно свіжа така криптовалюта, яку запустив Павел Дуров, засновник власне Телеграму, його команда. І очевидно, що ціль його – це розширювати екосистему саме Telegram. Ну і якби властивості, які він туди закладає, що відрізняє від там найбільш відомих проєктів, зрозуміло, це його більша швидкість, тобто кількість операцій за секунду, які він обробляє, набагато більше, ніж в традиційних дуже відомих проєктах. Головна, мабуть, одна із головних, ну і вартість по факту. Хоча і перший, і другий аспект, який я назвав, впливає прямо на децентралізацію будь-якого криптовалютного проєкту. Тобто завжди, коли йде мова про якісь покращення цих характеристиків, це завжди йде жертва в тому, що криптовалютний проєкт в
певній мірі втрачає ось цю головну ідею децентралізації і нецензурованості, яку закладав Сатоші з самого початку появи цього феномену, такого відомого під назвою криптовалюти. Для популяризації цієї системи Telegram активно інтегрує так звані клікери – ігри, де за прості і майже автоматичні дії користувачі можуть отримувати віртуальні бали NotCoin, які можна конвертувати у криптовалюту. Однією з найпопулярніших таких ігор є Hamster Combat, який також відомий як Хом'як. Ця гра має вже понад 200 мільйонів гравців, а це кожен п'ятий користувач Телеграму. І це однозначний успіх, адже станом на 2023 рік у всьому світі налічувалося 420 мільйонів користувачів криптовалют. Збільшити активність і взагалі кількість користувачів на самому блокчейні Тона. Тобто, щоб проекти, так звані тапалки, які запускаються в Телеграмі, могли більш нативно і, по суті, використовувати сам тон, чим збільшувати його привабливість для потенційних інвесторів і користувачів, які існують в світі криптовалют. Тут не тільки тапалки грають роль, так само не так давно Павел Дуров разом з CTO і на сьогоднішній вже CEO Пауло Ардоні в Дубаї заявили про те, що вони запустили найбільш популярний і широко використований токен чи стейблкоін Tether. Тобто на тоні працює Tether. Кількість емісії цього Tether на тоні відносно мала, якщо порівняємо з Ethereum чи Троном. Але задача, я думаю, Павла Дурова і його команди саме збільшити юзербейс на тоні, і в тому числі за рахунок таких тапалок вони це роблять. Експерт із криптовалют Вадим Груша пояснює, що для отримання криптовалюти із токенів користувач має активувати вбудований у Telegram криптогаманець. А завдяки обіцянкам невеликого, але дуже легкого заробітку, криптовалютою в Телеграмі користуються навіть люди дуже далекі від крипторинку. Також Tone Foundation запустила програму заохочень на суму $115 мільйонів, які спрямують на розвиток екосистеми навколо міні-програм і розвитку телеграмівського блокчейну. Дуров очікує, що до 2028 року Telegram матиме 500 мільйонів користувачів свого блокчейну, ставши найбільшим блокчейном планети. Хоч Telegram і є звичайним чат-месенджером, але він однозначно попадає під серйозний каток регуляторів по всьому світу. І стикається з купою ризиків, в тому числі фінансового характеру, тобто можливості рухати кошти між користувачами чи в своїх цілях. Тобто вони ж, скоріш за все, ціляться не просто залишитись меседжем, а стати такою повноцінною платформою, на якій можна і спілкуватись, і торгувати, і соціальна мережа, все. Тобто для того, щоб це все ефективно працювало, більше того, по всьому світу глобально, треба, щоб було вільне переміщення цінностей, тобто грошей, настільки просто, настільки легко, настільки це можливо. І очевидно, що забезпечити це через наявну вертикаль фінансових організацій, дуже важко, дуже складно, дуже дорого і дуже ризиково. Тому що це дуже складно. Коли ти працюєш ще в одному регіоні, в одній країні, це одна проблема, не скажу, що прямо все вирішилось, але вирішальна. Але коли ти працюєш глобально і тебе задача достукатись будь-де, в будь-який куточок, то ти не зможеш надати можливості рухати грішми настільки просто, настільки це можливо, якщо в тебе немає своїх власних грошей. Те, чим вони займаються, вони створюють екосистему, яка підсилить ось цю електронну економіку, цифрову економіку, яка в них уже і так існує. Вони її будуть розширювати далі і використовувати блокчейн, інфраструктуру як спосіб транспорту цих цінностей, як спосіб уникнути регуляцій, і фактично, можливо, навіть фінансування самих себе. Експерт американського фонду Pantera Capital Космо Дзян вважає, що криптовалюта дозволить Telegram сплачувати рахунки без необхідності ставати публічною компанією. А отже, Telegram і надалі зможе залишати в тіні свої фінансові справи та співпрацювати із Кремлем, адже серед його інвесторів є чимало близьких до Путіна олігархів. Схоже, що криптовалюта таки дозволила Дурову обійти контроль фінансових регуляторів. Через небажання модерувати контент і співпрацювати з урядами західних країн, Telegram став даркнетом у кишені кожного 8-го жителя планети, де екстремісти можуть без наслідків поширювати пропаганду та вести незаконну торгівлю. А правоохоронці не мають важелів впливу на неї. Хоча єдиним виключенням є так звані правоохоронці Росії, до запитів яких Telegram завжди дослухається.
Розвернувшись із заходу на схід, Telegram обрав шлях так званих суперпрограм, тобто сервісів, що пропонують дуже широкий набір інструментів: онлайн-платежі, доставку їжі, знайомства, голосові та відеодзвінки, соцмережу, месенджер і таке інше. Прикладами таких суперпрограм є китайський WeChat, японська Line, індонезійська Gojek або індійська Paytm. Але тим же WeChat користується понад мільярд користувачів, тому він працює під наглядом і з дозволу уряду КНР, який збирає дані про кожну дію жителів своєї країни. До речі, Ілон Маск теж намагається перетворити Twitter, який зараз називається X, на чергову суперпрограму із платежами та дзвінками. Я розказував історію злету та падіння Твіттера ось у цьому відео. Схоже, що цим же шляхом іде і Telegram. Лояльність Дурова до Кремля стала очевидною влітку 2020 року, коли Telegram погодився співпрацювати із російською владою для так званої протидії тероризму. Тим часом, як запити демократичних урядів Заходу і досі залишаються без відповідей. Завдяки ТОН Telegram дозволяє розміщувати в блокчейні повноцінні децентралізовані програми. І це може стати новим поштовхом для популяризації цієї платформи у розвинених країнах. Тут багато плюсів: легкий заробіток, сучасні технології, повна децентралізація і майже жодного регулювання. Хоча є і мінуси, зокрема тісні зв'язки з Росією, робота в обхід законів та майже повна безконтрольність. Дякую за увагу. З вами був Назар. Підписуйтесь, ставте лайк. До нових відео і нових тем. Побачимось!